Мені дуже тяжко, я зараз не вірю, що цієї хати немає. Від цієї страшної пожежі Раїса прийшла сюди вперше. Згарище – це все, що залишилося від її помешкання. Тут кімната, там був коридор. Тут стояли у мене два стула великих, тумбочка, шкаф. Все погоріло, нема нічого. Полум'я раптово спалахнуло посеред ночі. Спочатку зайнявся коридор, за лічені хвилини вогонь перекинувся на кімнату, де спали п'ятеро дітей і паралізований родич. Жінка тоді саме повезла найменшого сина у райцентр до лікаря. Першою від диму прокинулася 11-річна Софійка. Дівчинка одне за одним почала виносити молодших дітей у вікно. Я брала дітей, тут я сідала, я опускалася долу і так я їх носила. Спершу Софійка винесла 1,5-річного Степана, потім 2-річну Марічку, 5-річного Михайлика та 6-річного Іванка. Коли діти були в безпеці, дівчинка почала кликати на допомогу сусідів, аби ті врятували хворого дядька. Я боялася забрати між сестричками, коли ми маленькі. Я можу скасити з вікна, вони ще маленькі, вони ще не ходять. У це важко повірити, але завдяки маленькій героїні малюки взагалі не постраждали. Якби вони їх евакуювали наступним чином через двері, то, звісно, вони б могли отримати опіки і отримати отруєння чадним газом, адже в той момент, коли виникла пожежа, коли вони її виявили, то будівля вже майже вщент заповнилася чадним газом. Причину займання досі не з'ясували. Світла у хаті не було, тож наймовірніше пожежа сталася через необережне поводження з пічним опаленням. Нині багатодітна сім'я живе у родички, свого помешкання в них більше немає. Син із жінкою спить собі на цьому. Ми спимо на одну кровать. Раз, два, три, чотири, п'ять, я шоста. А мої вже племянники, що я їх... Ми їм стелимо матрас на всю хату. Софійку ж за геройський вчинок нагородили грамотою та мобільним телефоном. Відзначити, що дійсно дуже смілива дівчина, яка зробила те, що не зробить багато дорослих і старших людей. Я хочу тобі вручити подяку за самовідданість, мужність та героїзм. Погорільці сподіваються на допомогу небайдужих людей, вірять, що для них знайдеться бодай якась стара хата. Софійка ж наступного року вирушить до Києва отримувати за геройський вчинок ще одну відзнаку.